На одному з полігонів Житомирської області триває п'ятиденний курс навчання для вибухотехніків з поліцейських підрозділів поліції особливого призначення. Вони відпрацьовують розмінування місцевості методом підривів небезпечних предметів різними способами. За їхніми діями слідкували кореспонденти Суспільного. Житомирські вибухотехніки проводять п'ятиденний курс підвищення кваліфікації для колег з інших областей. 12 вибухотехніків поліцейських підрозділів поліції особливого призначення відпрацьовують послідовність різних завдань, розповів вибухотехнік з Чернігова Віталій. Удосконалюємо, бо кожен день, кожного року наші вороги також удосконалюються. І треба вивчати все, повторювати. Житомирянин Олександр – боєць роти особливого призначення Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Чоловік каже, що брав участь у розмінуванні Куп'янського та Ізюмського напрямку на Харківщині. Міни, як у нас кажуть, складені в три шари – в землі, на землі і ще лежать на будинках. Все, що залишилось на будинках, там лежать міни, нерозірвані боєприпаси і багато саморобних вибухових пристроїв, які залишають російська окупаційна армія. Там багато боєприпасів інженерних, які штатно спрацьовують. Але це досвід, його треба в таких умовах, коли всі приїжджають на такі навчання, і кожен щось розповідає своє, що він бачив. Сергій Кадлубівський, начальник циклу вибухотехнічної підготовки Житомирської академії поліції, розповідає, що навчання для тих, хто щойно почав виконувати функції саперів з розмінування, триває півтора місяця. Система підготовки складається з 4 етапів. Хлопці готуються до 2-го етапу – вогневого способу підриву, каже Сергій Кадлубівський. Хлопці отримали вогнепровідний шнур і капсуля-детонатор для того, щоб виготовити самостійно запальну трубку, для того, щоб провести вибух, необхідний для знищення вибухонебезпечного предмету. Дмитро Каракуркчі, полковник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Національної поліції України, розповів, з чого складається п'ятиденний курс для поліцейських спецпризначенців. Особовий склад фактично відпрацьовує питання виконання вибуху вогневим, електричним, комбінованим способом, за допомогою детонуючого шнура, на електричних систем підриву, а також ще ряд питань, які стосуються уражаючих дій вибуху при виконанні окремих поліцейських завдань. Полковник Дмитро Каракурпчі каже, що після завершення навчань вибухотехніки складуть іспит і отримують сертифікати про підвищення кваліфікації. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.